15 серпня 2023 року російські нацисти знову здійснили ракетну атаку України, застосувавши 20 крилатих ракет Х-101, Х-555, 4 крилаті ракети Х-22, 4 крилаті ракети «Калібр», а також 8 перероблених ракет зенітно-ракетних комплексів С-300 і С-400. Силами та засобами протиповітряної оборони Сил безпеки та оборони України було знищено 16 крилатих ракет Х-101, Х-555 і «Калібр». On August 15, 2023, Russian Nazis launched the 28 cruise missiles and 8 remade missiles of the S-300, Sa-10 Grumble, and S-400, Sa-21 Growler, surface-to-air systems for attack of the Ukrainian civilians. The Defense Forces of Ukraine destroyed the 16 cruise missiles of the caliber and Ha-101 Ha-555 type.